хочу зазначити наступне, що, в принципі, ключові аналітичні тези в цій студії вже пролунали. Зокрема, черговий раз хочу подякувати за ємну позицію Біщуку Віктору. Так, і Олег Ярославович дав теж декілька хороших оцінок. І дивіться, товариство, я би хотів би зараз, якщо в мене є декілька хвилин, все-таки перевести нашу дискусію не тільки посипанням попелом голови, так? От щось ми опустили. З того, що ми опустили, із наших помилок, треба робити висновки і рухатись далі. Дивіться, товариство, чого я не почув від президента Зеленського, і в чому я вважаю велика проблема нашої дипломатії і всього політичного істеблішменту, це те, що ми не артикулювали одну цікаву деталь. Два тижні тому, в суботу, в Російській Федерації відбулася подія, яка, по суті, змінити мала би весь поняття взагалі нормандського формату. Я маю на увазі це вручення партійних квитків і партії «Єдиної Росії» таким персонажам, як Кошелєв і Пасічник. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія де-факто визнала свою участь у військових діях. Раніше вони ж намагалися нам розповідати і не на масі той нав'язувати цей дискурс. Ну, такий, про громадянську війну, а Європа, зокрема Німеччина і Франція, як вірно зазначила Ірина Дмитрівна, робить вигляд, що дійсно в нас є якийсь певний конфлікт, який потрібно врегулювати за допомогою оцих от мінських процесів, там особливих статусів тощо. Тобто ми маємо зараз чітко говорити, що Росія сьогодні веде війну проти України як держава, а більше цього, єдина партія, точніше, єдина Росія як провладна партія веде політично також, тобто учасник і підтримка, по суті, терористів. І для того, щоб трошки ускладнити цей процес, ми би повинні сьогодні говорити про те, що, по суті, цю партію треба вводити санкції, так як така, яка підтримує тероризм, ну, так як в свій час, а проти інших політичних сил, які в свій час підтримували Талібан. Це перша теза. Тепер, в чому є проблема в Зеленського, я вдячний Олегу Ярославовичу, який, по суті, повторив тези, які я говорив ще два роки тому, включно в цій студії. Коли Володимир Олександрович підписав 9 грудня 2019 року комуніке, я один з перших, хто сказав, друзі, нас підсікли. По суті, нам почнуть викручувати потім, оце з особливим статусом, оце ОРДЛО, так, руки, наші навіть західні партнери. В цьому є цинізм великої геополітики. І нам час дорослішати. Чи маємо ми можливість сьогодні імплементувати формулу Штайнмайєра? Я вважаю, що так. Чи є у нас вихід? Так. Але для того, щоб до висновку дійти, нам потрібно дивитися на процеси нелінійні. І, як вірно хтось згадував в студії, нам потрібно дотримуватись Конституції України. Так ось, товариство, два роки тому я озвучив вже тезу, як ми можемо виконати Мінськ. Все просто. Ми, оце те, що ми називаємо ОРДЛО, ну, шляхом децентралізації називаємо дві об'єднані територіальні громади. Луганська об'єднана територіальна громада і Донецька територіальна громада. Включаємо це до складу одного з районів Автономної Республіки Крим. І таким чином ми говоримо, що згідно Конституції України ці території відносяться до регіону окупованої Російської Федерації, але які згідно Конституції України має оцей особливий статус, де існує уряд, де існує парламент тощо. Так? І тоді, коли ми говоримо про повернення взагалі території, про проведення виборів, ми піднімаємо питання про проведення виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Але з України вже мають бути зняті всі інші питання, бо Україна повністю виконала Мінськ так, як вона вважається за потрібне, і так, як це вона може собі дозволити згідно Конституції і свого суверенітету, який боронити обіцяли ті, хто підписанти Будапештського меморандуму. З геополітикою треба грати теж, вибачте мене, цинічно, і так, як вони це поступають з нами. Поки ми цих дискусій себе, для себе не приймаємо, повірте, нас будуть далі розводити як от кошенят. Я би дуже хотів би, щоб на рівні ток-шоу, особливо коли ми спілкуємося на рівні політичного істеблішменту, щоб ми починали шукати виходи, а не тільки загальними фразами голосуйте, так як от я кажу, Сергій Миколаївич, при всій повазі до вас, вам тільки вистачало тільки сказати за простих людей і за прості рішення. А чому говорити про простих людей? А тому що в геополітиці простих рішень і простих людей не буває. Та сейчас. Якби ви більше думали про простих людей, і вони вас тоді підтримували, бувала нормальна опора для геополітики. Ви ж хочете гратися, а прості люди потім, знаєте, як пани граються в велику геополітику, а у простих людей чуби тріщать. Ви ж докерувалися, що до того, подивіться, відкрийте, будь ласка, подивіться, скільки ціна на газ, раз. Подивіться, скільки зросли ціни за останні два роки, два. Подивіться, що відбувається сьогодні на базарі, у супермаркеті. Подивіться рейтинги кредитні України, три.
Подивіться розмір субсидій 4, бюджет, ВВП, які, що завтра буде, а ви розповідаєте про геополітику. Теж мені Сергій, ну, дивіться, бачите, саме завдяки такому рівню політики... Ось вам прості люди, аплодують і дають оцінку висловлювання. Геополітика. Вам Верховній Раді потрібно прийняти необхідні закони про деолігархізацію і заборонити цю гидоту на конституційному рівні, як пропонувала Свобода свого часу. У них цілий пакет демонополізації. Вам треба зробити кодекс окремий по антимонополії, а не видавати оці папірці, розумієте, які не коштують навіть туалетного паперу, закон про деолігархізацію, яким ви намагаєтесь навпаки народити новий клас олігархів, тільки іншого кольору, зеленого. Вам потрібно прийняти необхідні рішення. Вам потрібно прийняти необхідні рішення по боротьбі з корупцією. Да. Послухайте, так, я не є народним депутатом, раз, тому апелювання в мені одразу. А ви захищаєте еліти нові країни, розумієте? Ви захищаєте нові еліти, нові ці еліти країни. Вам потрібно в турборежимі провести заходи, бо деолігархізації, демонополізації і буквально каленим залізом знищити контрабанду. Взяти навести наші закони, проголосувати. Проголосуйте наші закони. Якщо не можете це зробити. Вони є в парламенті. У вас немає у них немає політичної волі побудувати новий антикорупційний проект держави Україна, де не пахло би корупцією. Ось чого немає. І знайшлися б гроші тоді. На що? На армію, на освіту, на нову освіту, на громади, на інфраструктуру. Не треба було б з ковідного фонду забирати, щоб дороги будувати, яких немає. Ви їздили давно Львів, Київ дорогою. Ви їздили чи ви літаєте на літаках? Ви подивіться, в якому стані ці дороги. Ви ремонтуєте через кожні 100 метрів ці дороги. Їх уже немає, і грошей немає. Олександр. Тому я рекомендую мене простих людей і мене не чіпати. Бо я завжди заступлюсь за простих людей, а прості люди заступляться за Капліна, щоб ви знали. І це було видно по результатах виборів. Ви виборів показали. Поговоримо через два роки. Олександр не заявляв бажання балотуватися. Ви ще за мене будете голосувати, за Прикапліна кандидата в президенти будете голосувати, і ми виграємо. Віталій, я точно не буду голосувати, можу вас цьому забезпечити. Я можу вас запевнити. Ви не мій герой. Ви в Верховній Раді працюєте, підете звідти, станете простою людиною і будете голосувати за того, хто єдиний захищає простих людей в цій країні. Давайте там відповісти. Дивіться, по-перше... Можете ще раз попробувати, щоб мені стало зрозуміло. Я є проста людина, я є громадянин України, і, ну, напевно, я таки буду вимушений балотуватися, щоб скласти конкуренцію, вибачте, демагогу. Але тим не менше, я перед цим говорив про серйозні речі, про те, як нам зараз, як державі, берегти унітарність. Тому що мене, знаєте, іноді дивує, що ми спілкуємося і аналізуємо дії Росії тактично і локально. Росія, вибачте, на жаль, для нас має різні інститути моделювання ситуації, і вони мислять стратегічно на декілька кроків вперед і на декілька років вперед. Захищаєте ще російські еліти тут, позахищаєте. Господи Боже, мій, не дав йому розум. Дивіться. Давайте, друзі, в мене є пропозиція. Друзі, якщо серйозно говорити. По суті, ви можете щось прокоментувати? Ви можете прокоментувати? Прошу, серйозно. України немає абсолютно ніякого зовнішньополітичного курсу. Його немає. Зараз я тягну боку, дивно слово. Це геополітичний спагат. То, що написано в Конституції, написано про мінімальну зарплату, в Конституції написано про безкоштовну освіту, якої немає, медицину, якої немає. І така сама реалізація норми Конституції про ЄС. Дозвольте, я можна я два слова скажу? Дивіться, в нас вже понад 3 години йде ефір, ми заходимо трошки в таку стадію фіналізації, тому давайте от кожен візьме слово, підіб'є підсумки. Ми все ж таки говоримо зараз про те, що зустрічався Зеленський з Столтенбергом, а не хто куди балотувався і хто за кого агітував. Нехай не чіпає простих людей. Олександр Антонюк, потім Тягнибок, і потім в нашій студії всі отримують слово, хто хоче.
Я все-таки хотів би резюмувати над тою тезою, про яку я говорив, над тим рішенням, як один із варіантів виходу з того капкану, з тої пастки, в якій ми сьогодні є завдяки і мінським домовленостям по факту, і завдяки підписаному комюніке в Парижі 9 грудня 2019 року. Тобто це не є аксіома, вона не є, напевно, єдиною, але я поки що умовно як такий варіант розглядаю. Я би просто дійсно і хотів би, щоб і Олег Ярославович, можливо, десь відрефлексував, наскільки взагалі це могло би бути притаманним і для України, і той, знову ж таки говорю, це найкардинальніший і найаварійніший варіант, який нам дозволить берегти унітарність, а далі вже відповідно вибудовувати ту стратегію і оборони відповідно, а далі вже і план деокупації. Тому що, на моє глибоке переконання, ми не зможемо повернути Луганськ і Донецьк без Севастополя і Сімферополя одночасно. Як би це прикро не звучало, і не будуємо ілюзій.